Засніжило. Після водохреща в Україну нарешті прийшла справжня зима. Впродовж тижня синоптики прогнозують хурделицю, ожеледицю та значне зниження температури повітря. Хмельницький уже добряче засипало снігом. Чи справляються з примхами погоди комунальники та кому зима найбільше у радість, з'ясовували наші журналісти. Новорічні свята закінчилися, і в Хмельницькій нарешті прийшла зимова погода. Найбільше радіють довгоочікуваному снігу діти. Я дуже радий, що випав сніг, бо без сніга було Новий рік був без сніга сумним, невеселим. Граємо в сніжки, ліпимо снігову бабу, всякі бази строїмо. А от комунальникам не до радощів. Олександр з 8 ранку розчищає територію поблизу обласної філармонії. Трохи не радий. Що ви? Ось ця пані лопату до рук взяла ще у досвідам. Зауважує, двірникам клопотів вистачало і без снігу. Тому зимова погода не лякає. А ми без роботи не сидимо. Як нема болот, нема снігу, ми болото шкрабаємо, замітаємо. У нас все робота є. А ви хотіли, щоб вже зима прийшла? А як же? А що це за зима без снігу? Хмельничани за хурделицею та морозами, мабуть, дуже скучили, тож на роботу комунальників поки нарікають мало. Бачиш, що чистить? Плохо чистять. А де саме погано? Ну, от ми проходили к фуршету, там переступать надо, там переступать. В мене дороги, дівчатки, нема. Ще мало випало снігу. Ну, але чистять, як ви скажете? Чистять, чистять. Зверху на Кам'янецький чистять. Три вантажних автомобілі, які здійснюють зачистку автодороги. Їхати, якщо зимова резина, і гума і шипована, то нормально. У місті ж після минулорічної затяжної та сніжної зими прикупили техніки. Тож їй саме час вийти на автошляхи. Більше уваги комунальники приділяють дорогам, якими курсує громадський транспорт, запевняють, що навідуються і в мікрорайони. У нас зараз задіяно 28 одиниць спецтехніки, це піскорозкидачі, навантажувач, тротуарно-чистні механізми, які чергують цілодобово. Також у нас щоденно працюють механізми житлових спеціальних контор. Ну, також проводиться посипка у нас більше, ніж 220 двірників. Іспит перед сніжною та морозною зимою доведеться тримати мінімум 7 днів. У кінці тижня синоптики прогнозують зниження температури повітря до -25. Особливо уважними та обережними на дорогах фахівці радять бути водіям. Тетяна Гуща, Володимир Віцкевич, новини ТВ7+.